на 30% із 303 у 2020 році до 379 у 2021 збільшилась кількість кримінальних правопорушень високопосадовців, правоохоронців та військовослужбовців на Київщині, Чернігівщині та Черкащині. Про це заявив директор територіального управління Державного бюро розслідувань в Києві Сергій Корінь. Також слідчі теруправління цього року на 25% збільшили кількість досудових розслідувань, які вже завершені та скеровані до суду. Цифри зросли в тому числі через визначення пріоритетними таких напрямків, як протидія антикорупційним злочинам, правопорушення з боку правоохоронців і розслідування злочинів, вчинених у складі організованих груп та злочинними організаціями, зазначають в ДБР. У Київському міському територіальному управлінні бюро зазначають, цьогоріч до суду скерували 58 обвинувальних актів стосовно 96 осіб. Йдеться про корупційні кримінальні правопорушення. Серед обвинувачених посадовець категорії А – 38 працівників правоохоронних органів. Серед них – працівники Нацполіції, прокурори, митники та працівники податкової служби. За поточний рік слідчі територіального управління ДБР Києва задокументували збитки в державі на понад 66 мільйонів гривень.